В это весенний садовый день с великим жадом и радостью прийшли у святиню кожен, хто змог жаний та ласою вдячністю. День народження сьогодні у вас, добро, що найдорожейшим, складаємо за чим сердечно від нас. Жадаємо всього Божого. Жадаємо миру, здоров'я, тепло, поваги і вірності кожного. Нехай новою людського добра буває близького родного. Жадаємо щастя, терпіння, сил, сповнення надії жадання. Хай кожен денек для вас буде милості, здійснення усіх ваших планів. А їх вельми много, ксьондз Віктор, у вас. Про гэта дакладна мы ведаем. Працуйце шчыра для Бога, для нас. Про гэта усе мы паведаем. Змяніла аблічча святыні у нас, новай фарбай засяла. За гэта мы просім у Бога для вас доброту і ласку для нас. Звонник пригожий розкричить собі, і у гэтым ваша заслуга. Нехай буде пам'ятана завжди святарська ваша послуга. Уся пригожує і наплота, дякує, і у гэтым ваше красота. Безмерно вдячна за таке мовки, годно несете святарство. Вы учите нас доброте и теплу, и с вами звучало спокойно. Своим позитивом пополняете вы, поводите и нас до святого. Ксьондз Віктор, дорогі наші помощи, з днем народження, со святом, і нас весь в житті, наставника, брата і тата. Хай Бог всемогутний одорває вас щирими ласками з неба. Хай ваше служення для кожного з нас завжди має пленку хлібу. Ми дякуємо Богу щиро за вас, за вашу усмішку, підтримку. Ми цінимо, шануємо і любимо вас, завжди вас тримаємо тихо. Нехай вас завжди гріють повні Божої милосердості, моці Духа Святого і великій Матці Божій. Нехай ваше здоров'я буде Господом, а промні Божої милосердості освятляють кожен день, пленова терпливості, ущирування на Божій небі. Жадаємо вам здоров'я, довгого життя, Божої ласки, зичливих людей вокруг себе. Жадаємо вам шмат сил і стойкості у душпастерській праці. Нема праці більш важній і пригожій, і високородної, чим служить від Божого ім'я, обвящать Божое Слово, навчатися, лячить серце від греху і запалювати у їх огонь любові до Пана Бога. Нехай приклад вашей веры, ваша щирость и оглядность будут добрым уроком для нас. 100 годов вам, наш шановний пробач. І, як ви кажете, ще один день, коли дозволить вам Бог.